Знову з газом. Біля Надвірної відновили газопровід, який стихія пошкодила у червні. Відтепер знову з блакитним паливом будуть більше тисячі родин. Газопровід, який забезпечує два села блакитним паливом, пошкодила велика вода, що накрила Прикарпаття наприкінці червня. Відтак без газопостачання залишилося більше тисячі абонентів. Аби відновити його, довелося здійснити цілий перелік робіт – від ремонту труби до укріплення берегів Бистриці. Було його демонтовано, цей газопровід, так як він знаходився в руслі ріки, тоді було проведено берегоукріплення, було по берегу укріплено, наново прокладено цей газопровід. Його було зміщено частину в сторону, щоб при подальших таких повенях не могло трапитися такої ж самої ситуації. Селяни пригадують, після проливних дощів рівень води у Бистриці стрімко почав підніматися. І вода майже вибралася з берегів і добралася до газової труби. Тож служби негайно припинили газопостачання, щоби не сталося більшого лиха. Могло бути розрив труби, могло бути, і газ міг зірватися. Вони вчасно приїхали. І вчасно перекрили газ, і вчасно взялися за роботи. Під час стихії на Прикарпатті газове господарство зазнало чималих збитків. Без блакитного палива залишилися тисячі домівок. Нині газовики працюють спільно з владою та громадами, аби якнайшвидше відновити пошкоджені ділянки. Масштаби збитків, які були нанесені стихією, саме газовому господарству, одні з найбільших взагалі за останні 50 років. На сьогодні ще 16 населених пунктів залишаються без газопостачання. Це трошки більше тисячі абонентів. Внаслідок повені в нас було припинено газопостачання майже 8 тисячам абонентів. На сьогоднішній день 7 тисяч, в районі 7 тисяч ми вже практично відновили, бо тому що це процес такий, що кожен день щось ми відновлюємо, шукаємо шляхи вирішення. Досі все ще без газу залишається більше тисячі абонентів. Це мешканці Коломийського району. Там ремонт газопроводу планують розпочати наступного тижня.